Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Друзі. 1816 рік був без літа. Уявіть собі, цей рік увійшов в історію як рік без літа, коли Європа та Північна Америка опинилися у полоні небувалого холоду. Це був рік. Коли літо зникло, а замість сонячних днів прийшли морози та снігопади навіть у липні. Причиною цієї аномалії стало виверження індонезійського вулкану Тамбара у 1815 році. Виверження викинуло в атмосферу величезну кількість попелу, що створило своєрідну штору, блокуючи сонячне світло та різко знижуючи глобальну температуру. Цей рік став свідком не тільки холоду, а й глобальних змін від неврожаїв та голоду до соціальних потрясінь. Цей період нагадує про вразливість людства перед могутніми природними явищами та демонструє, як одна подія може вплинути на весь світ. 1816 рік залишається в історії як приклад величезної сили природи, і її впливу на життя на планеті. Ось така чудова історія, шановні мої друзі. Тому якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, напишіть коментар і підтримуйте, друзі, Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу! Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі!